я дуже вірю в долю, тому я вважаю, що якщо мені за долею так трапиться, що я загину саме в Україні від війни, то від цього нікуди не піти. І тому вона, ця ракета, вона може знайти мене як вдома в ліжку, так і десь і в Куп'янську, і в Старому Салтові. Тобто ти від цього не підеш, якщо це твоя доля. Орка тіла ляже в грунт, допоможе ЗСУ. Мене звати Ольга, мені 23 роки. Я все життя живу в місті Харків. Наразі зараз працюю в компанії «Нова пошта» на посаді територіального менеджера «Нової пошти». З початком війни все дуже змінилося. До війни я також працювала в компанії «Нова пошта». Я вже працюю там 5 років. Це було зовсім інше життя. Зараз ми їдемо в Старий Салтів. Це Харківська область, яка була деокупована на початку березня. Там зараз працює мобільний пункт. Їдемо працювати, видавати посилки, забирати вантажі. Саме поїздки на деокуповані території, це може бути небезпечно. Тому це небезпечно з точки зору того, що можна потрапити на нерозміновану вулицю або з'їхати на узбіччя, а там також буде нерозміновано. Також не виключається той факт, що ти можеш попасти під обстріл, коли ти знаходишся на деокупованій території. Добрий вечір. Так і насправді зараз я в бронежилеті, оскільки це так необхідно робити, аби забезпечити свою безпеку та безпеку своїх співробітників. Вже з самого початку війни, оцей перший тиждень, який був дуже страшний, були думки про те, щоб поїхати. В мене родина знаходиться частина в Києві, частина в Івано-Франківську. І на момент початку війни мій батько взагалі знаходився у Венгрії, в Угорщині. І він дуже наполягав на тому, аби я виїхала. Тому я вирішила, що якщо мені не страшно, в мене немає необхідності виїжджати. Я можу залишатися тут і бути корисною тут. Коли на той момент мої там подруги, мої знайомі, вони виїжджали, бо їм дійсно було страшно. Якщо я чула звуки прильоту, то для мене це вже не мало жодного значення. Ти говориш, все одно тобі не страшно? Ні. Тому що я українець. А українцям нічого не страшно. Ці будівлі, вони постраждали від обстрілів і, на жаль, зараз вже не придатні для житла. Тут немає світла, немає води, немає опалення, тут зараз не живуть люди. І ще першого разу, коли ми сюди приїхали, там на балконі дитячі іграшки. От вони досі там знаходяться і коли ти на це дивишся, просто розумієш, що насправді тут просто зупинилось життя, і люди поїхали звідси, і вже навряд чи туди повернуться колись. Ми дуже багато людей загинуло, які постраждали саме від обстрілів. Дуже, на жаль, багато кого закатували. Саме цей міст зруйнований. Він з'єднує дві частини Старого Салтова. Там дамба була. Деякі люди мешкають з цієї сторони, а рідні їх мешкають з цієї сторони. Вони були відрізані один від одного, тому що на цьому березі знаходилась Україна, а на іншому березі був наш ворог, який постійно обстрілював з цієї сторони міста. І потім взагалі окупував його. Ну ось, наразі лише тільки пішки можна перейти на іншу сторону. На жаль, автомобілям треба їхати 5 годин в об'їзд. Це дуже далеко. З
саме у цій будівлі знаходилось відділення нової пошти. Воно зараз зруйноване та воно не підлягає відновленню. Це було перше відділення нової пошти. Привезли мобільний пункт, новопост. Може, не все, виливай там чуть-чуть хоча б. Я не помню, його запустить, щоб відкрити. Так. Да. Вантажимо посилки саме, які клієнти замовляли, аби прийти і отримати потім тут. Також, якщо сьогодні хтось прийде, то, можливо, хтось відправить посилку, яку ми заберемо з собою, повезло в Харків. Саме ці шкафи вони називаються розумний стелаж, того, що кожна комірка вона має свій індивідуальний штрих-код. І тому кожна посилка вивантажується в окрему комірку, і коли клієнт приходить, ми беремо номер накладної і ми бачимо, в якій комірці вона знаходиться. Це дуже швидко для пошуку відправлено. Друзі, я зараз знаходжуся в місті Старий Салтів, за моєю спиною зруйнована церква. І наразі ми вже відновили роботу мобільного пункту. Це Старий Салтів, відділення номер 100. Ви можете завітати сюди, аби отримати посилку або надіслати, можливо, комусь якусь допомогу гуманітарну. Всіх раді чекати. Більше всього я активна в Інстаграмі. Вони дуже важливі, оскільки люди бачать те, чим я займаюся. Вони бачать, що саме з новопост ми їздимо, відновлюємо роботу, що саме компанії не байдуже. Та зі свого, може, це для когось навіть буде прикладом. Дуже багато людей мені пишуть про те, що вони дякують мені, хоча саме з ними не пов'язано те, що я роблю, але вони кажуть, дякую, що ти це робиш для людей. І це дуже приємно чути від взагалі сторонньої людини. Насправді дуже боляче дивитися на зруйноване відділення, на зруйновану будівлю, тому що хтось бачить просто вибиті вікна, згорівшу будівлю, а я бачу місце, де раніше працювали люди, куди приходили клієнти, аби отримувати посилки. І, наскільки мені відомо, тут працювали всі місцеві. Коли ти розумієш, що відбувається з людьми, яких ти знаєш, з країною, в якої ти живеш, це дійсно викликає тільки ненависть та лють до того, хто це робить, бо ми знаходимося на своїй землі, в своїй країні, і не хотіли, аби так відбувалося. І тому я ніколи не думала, що можливо настільки сильно ненавидіти людей, яких ти не знаєш. Але це можливо. Цей прапор мені подарував військовий. Це є нашим другим символом, неофіційним. Офіційний прапор України – це жовто-блакитний стяг. Червоно-чорний, тому що коли на жовто-блакитний потрапляє кров, він змінює свій колір на червоно-чорний. Це неофіційний наш символ, це як рух опору України. Коли мої друзі та родина дізналися, куди я збираюся переїжджати, вони сказали, що в мене проблеми з головою, бо цей район він постраждав більше за всі інші від самого початку. Я переїхала сюди в серпні, і ось у перший вечір, коли ми переїхали, мені допомагала переїжджати подруга, і вона залишилась в мене переночувати. І ми стояли саме тут на балконі, і вже було дуже темно. На той момент в Харкові ще не працювало вуличне освітлення, тому було дуже темно. І вночі було видно світло, бо в Білгороді світло працює на вулицях, і було видно просто в небі, що щось світиться просто вогні від світла. І ми стояли тут, і просто почалася сирена, і за декілька секунд ми побачили, як злітає ракета, і дійсно видно, воно просто вогонь, який злітає і летить кудись в небо. І потім періодично я це бачила, коли я знаходилась вдома, я бачила, як вони злітають. Мені комфортно тут жити,
я вже звикла, вже скоро буде майже рік, як я тут мешкаю. Мені тут подобається. І навіть те, що немає сусідів, це плюс. Так, я інколи вмикаю дуже голосно музику. Хто на мене підписаний в інстаграмі, не знають, чи не бачать, як я танцюю інколи в себе в сторіс. Я вдома займаюся, щоб просто підтримувати форму, тому в мене ще є скакалка, я можу попрыгати на скакалці. Займаєшся спортом, воно трошки відволікає від того, що відбувається навколо. Але не можу сказати, що це дуже допомагає. Більше допомагає просто якісь розваги, або просто коли я пощу щось в інстаграмі, так. Відволікаюсь від того, що відбувається навколо мене. Мені напишуть, там, що я гарна, або ще щось. І це, ну, це відволікає від того, що відбувається. Найбільше я хвилююсь, коли я знаходжусь сама. Я живу сама, взагалі сама. У мене інколи бувають думки про те, що якщо зі мною щось трапиться, як швидко люди це зрозуміють. Просто. Ну, я там кожного дня телефоную до батьків, там ще щось. І ось я переймаюся те, що якщо зі мною щось трапиться, люди можуть навіть не одразу про це дізнатися. Це доставляє мені деякі переживання. І зараз я розумію, що як би це жахливо не звучало, але з початком війни я набула набагато більше, ніж мала до цього. Я зрозуміла, що я здатна на більше, що мій емоційний стан та там, моя фізична форма, вона здатна на більше, ніж я могла до цього. Також я набула дуже багато знайомств, нових друзів, людей, які також допомагають. І це набагато більшого варто, ніж було до цього. До цього це було просто, ну, дійсно якесь існування. Ти знав, що там ти закінчиш університет, ти підеш працювати, в тебе буде сім'я, в тебе буде родина і все, і нічого не було. А зараз ми переживаємо дійсно історичний момент і маємо відношення до цього моменту. І це, на жаль, він дуже жахливий, оскільки це війна, але він вартий. Горка тіла ляже в грунт, допоможе ЗСУ.